Після отримання у 2010 році державного акту на право постійного користування земельною ділянкою, університет вирішив огородитись цю земельну ділянку для того, щоб убезпечити відповідно щоб убезпечити контакт іноземних студентів із зовнішніми факторами, щоб уникнути будь-яких конфліктів, тобто убезпечити їх в даному випадку безперешкодне, безпечне проживання у гуртожитку. Відповідно до цього була виготовлена декларація про початок виконання будівельних робіт, яка затверджена була, зокрема, відділом Державної архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради 27 липня 2016 року. Оригінал цієї декларації можна побачити, ось він теж мокрі початки. Тобто все в межах правового поля. В даному випадку погоджено з міською радою, тому що ця земельна ділянка, вона є у власності міської ради, відповідно передана університету на право постійного користування. Тобто в даному випадку варто знати, що конфлікт виник взагалі із пустого звуку, із нічого. І в даному випадку університет діє в рамках правового поля. Тобто декларація про початок виконання будівельних робіт, вона затверджена у міській раді, тобто міська рада поінформована, заперечень ніяких немає. Єдине, що з боку міської ради був встановлений сервітут, відповідно до якого міська рада зобов'язувала університет передбачити при виконанні будівельних робіт можливість наскрізного проходу через земельну ділянку мешканців суміжних будинків у даний час. Тобто університет готовий виконувати цей сервітут на даному випадку. Да, і виконує. Ось тому претензії в даному випадку мешканців будинку є безпідставними. Те, що вони зазначають, що в них там виникне якийсь безперешкодний прохід чи безперешкодний проїзд, верніше перешкодний, вони є безпідставними і необґрунтованими, тому що, зокрема, сміттєвий майданчик, який обладнаний для цих будинків, взагалі обладнаний на ділянці університету. В даному випадку університет вважає, що він встановлений несанкціоновано, оскільки дозволу ніякого не було надано. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, пункту 2.8, ці контейнери взагалі мали встановлюватися на відстані 20 метрів від ділянки університету. Тобто в даному випадку всі їх твердження і всі їх закиди на адресу університету є безпідставними, необґрунтованими. В даному випадку всі документи, які є в університеті, у розпорядженні університету, вони всі завірені відділом архітектурно-будівельного контролю і ніким не оспорювані по сей час, і в даному випадку вони є чинними. Тобто говорити про якийсь конфлікт в